Проблем в учасників АТО та їхніх родин хоч греблю гати. Щоб допомогти вирішити їх, бійців, які брали участь в неоголошеній війні, запросили до обласної державної адміністрації. Ми сьогодні повинні почути ті проблеми, які не вирішуються представниками органів влади, щоб вони почули і прикласти максимум зусиль, щоб ці проблеми нівелювати. На неоголошеній війні вже загинуло 105 мешканців області. 1958 демобілізовано, 1313 з них – безпосередні учасники антитерористичної операції. До військових комісаріатів вже 180 чоловік прибуло з посвідченням, які отримали в військових частинах. Значить, кількість учасників, на які документи оформляє військова частина – 392. Значить, до районних міських військових комісаріатів звернулося 741 чоловік для отримання статусу учасника бойових дій. З них 657 розглянуто і 637 вже надано статус. Під час зустрічі з учасниками АТО Борис Павлов почув різку критику на адресу структури, яку представляє. Приходить людина, у якої загинув родич, телевізор горлає, ваш працівник, котрий там сидить, дивиться телевізор, на людину не звертає уваги і не чує. Це ви так ставитесь до родичів загиблих героїв. Родичі цього загиблого героя двічі їздили в частину за свої власні кошти. З військкомату, ні з жодного цього, ніхто не зміг вирішити проблему. Нічого не допомагає, нічим вас не прошибеш. Вручення посвідчень в урочистій обстановці і за участю ЗМІ учасники АТО називають дешевим піаром. Більшість їхніх проблем, говорять, так і залишається невирішеними. Нікому до них немає діла. Наприклад, призивають по мобілізації, так? А в нього, наприклад, проблема там. Є дружина, є дитина, яка не отримує абсолютно ніяких доходів, ні звідки, тільки від нього. Згідно закону, якщо троє і більше дітей, то до Збройних сил не призивається. І я вам відповім на таке питання, що ви ж були всі там. І зараз там такі ж хлопці, яких теж діти. Розумієте? І по двоє дітей. Їх теж треба міняти зараз. За словами учасників АТО, не поодинокі випадки, коли документи, які збирають, щоб отримати посвідчення, повертають назад. А буває, що жодної відповіді після своїх клопотань бійці взагалі не отримують. Вислухавши нарікання, Борис Павлов порадив звертатися зі своїми проблемами до військкоматів. Мовляв, там вислухають і якщо зможуть, допоможуть.